Послання 1160. Не поривайте відносин з тими, які ненавидять вас через мене. Середа, 25 червня 2014 року Божого, 23:37. Моя ніжно улюблена дочко, людям немає потреби зупиняти усю свою щоденну активність, коли вони присягають мені на вірність. Я не є Богом, що наказує вам впасти до моїх ніг зі шкодою для своїх щоденних обов'язків. Я не пишаюся собою, не стою велично з гордою поставою, правлячи людським родом, і я не диктую кожен ваш рух та не намагаюсь примусити вас підпорядкуватись мені. Я не такий, бо я прийшов як смиренний слуга, щоб звільнити людину з рабства диявола. Я прийшов врятувати вас, і я приходжу знову, щоб завершити мій план спасіння. Я є тут, щоб служити вам. Я приходжу, щоб притягнути вас до себе, і хоч я втішаюся вашою любов'ю до мене і часом, який ви присвячуєте мені, моїм наміром є зробити це в такий спосіб, щоб не завдати вам надмірного страждання. І хоч я радію з того часу, який ви даруєте мені, і молитвам, які ви заносите, ви все ж таки повинні жити своїм життям, щоб годувати і одягати себе та свої сім'ї. Все, про що я прошу, це, щоб ви жили так, як необхідно для того, щоб служити мені. І в міру того, як ваші стосунки зі мною будуть поглиблюватися, ви відчуєте нездоланне бажання розмовляти зі мною у своїх думках і словах. Я прошу вас, щоб ви ставилися до інших з такою ж повагою, яку ви виявляєте мені. Не сперечайтеся з іншими і не втрачайте контролю над собою через мене. Однак ніколи не виправдовуйте вчинки або слова тих, які ображають мене. Просто моліться за них. В міру того, як зростатиме ваша любов до мене, ваші відносини зі мною стануть більш інтимними. Коли це настане, прийде час, коли ви будете стягувати на себе гнів тих, чия віра є слабкою. Сподівайтеся цього і не лякайтеся, та не засмучуйтеся, бо коли ви перебуваєте в єдності зі мною, вас будуть ненавидіти за це. Будьте терпеливі з цими людьми, будьте милими, будьте ввічливими. Не треба сперечатися з ними, бо те, що ви говорите, не матиме для них значення. Натомість покажіть їм сенс християнства, відповідаючи любов'ю на ненависть. Не поривайте відносин з тими, які ненавидять вас через мене. Натомість, будь ласка, моліться за них. Ви повинні намагатися зберігати рівновагу у своєму житті, коли перебуваєте в єдності зі мною. Хоч я прагну вашого товариства, але я також прагну, щоб ви любили тих, які мене потребують, але які не можуть бачити мене, які не можуть прийняти мене до свого серця, або які не свідомі того, що означає вічне життя. Вашим обов'язком переді мною і моїм бажанням є те, щоб ви витрачали свій час мудро, люблячи ці душі. Через свої слова, вчинки, акти і молитви ви можете привести і приведете ці душі до мене. Ваш Ісус.